Стіни стародавнього міста Сабрат, що в Лівії, потребують захисту. Його почали будувати ще у 7-6 столітті до нашої ери. Сабрат пережило землетруси, цунамі та навали диких племен. Наразі ж пам'ятку історії псують вандали. Як активісти борються за збереження міста, розкажемо в сюжеті. Це лівійське місто існує з часів Римської імперії, але тепер стіни Сабрата вкриті графіті. У 2016 році ЮНЕСКО внесла цей об'єкт до списку світової спадщини, яка перебуває під загрозою. Колись це був центр фінікійської торгівлі. Нині пам'ятка переважно занедбана, і її поступово руйнують вандали. Екскурсовод Адель Махмуд працює в місті ось уже 34 роки. Каже, що молодь часто не знає, як поводитися серед стародавніх споруд. Ми звертаємося до наших матерів, наших дітей, наших старших, до нашої молоді та шкіл, які приїжджають сюди. Будь ласка, привозьте із собою гіда і досліджуйте старовинне місто організованою групою. Археологічні пам'ятки Лівії постраждали від хаосу і пограбувань, які почалися після повалення режиму Муамара Каддафі у 2011 році. Тепер екскурсоводи закликають владу допомогти зберегти об'єкти старовини. Ми просимо департамент старожитностей та уряд, особливо уряд та прем'єр-міністра, звернути увагу на ці старожитності, бо вони тут уже тисячі років. Місто Сабрата побудоване з пісковику, який легко пошкодити. ЮНЕСКО каже, що в Лівії досі нестабільно і що пам'ятки потребують захисту. До того ж, об'єкти старовини руйнуються під впливом погоди. У місті є лазні, і взимку половина з них обвалилась. Давнє місто також відоме своїм величезним римським театром. Водночас тут немає іноземних туристів. Це місце у вихідні відвідують лише сім'ї лівійців.